Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу одразу 3 мої улюблені весняні закуски. Я їх завжди готую у теплу пору року. Вони дуже прості, готуються швидко і підходять як для пікніка на свіжому повітрі, так і вдома на кухні. Це ідеальні закуски для весняного столу, вони яскраві, ароматні та неймовірно смачні. Тож давайте швиденько їх приготуємо. Першою закускою будуть ароматні гриби, які потрібно замаринувати заздалегідь, тому з них я і почну. Спочатку гриби потрібно добре промити. Нещодавно я знайшла дуже цікавий спосіб очищення, який мені справді сподобався. Якщо ви ще так не робили, обов'язково спробуйте. У миску, як ви бачите, я наливаю воду та додаю звичайне борошно. Борошно абсорбує весь бруд і гриби виходять просто ідеально чистими за лічені хвилини. Потім гриби я просто промиваю під проточною водою та починаю маринувати. Для цього додаю 2 столові ложки олії, 1 столову ложку розтопленого меду. Далі буде по 1 столовій ложці соусу теріякі та соєвого соусу. Якщо у вас теріякі не виявилось, то можете просто замінити на додаткову ложку соєвого соусу. Далі додаю чайну ложку солі та столову ложку меленої паприки, звичайної або копченої для легкого димного аромату. Далі зерна коріандру, їх я подрібню у ступці. І часник. Весною я завжди беру молодий, він ніжніший та ароматніший. Для грибів я його буду нарізати саме шматочками, щоб він потім не горів при запіканні. Подрібнений часник відправляю також до грибів і все добре перемішую руками у рукавичках, щоб не пошкодити ніжні шапинки грибів. До речі, сьогодні рукавички рожеві, тому що минулого разу мені писали, що чорні не дуже стильно виглядають. Тепер залишаю грибочки маринуватись на 20-30 хвилин. Друга закуска – це биті огірки. Вони не тільки смачні, а й готуються дуже швидко. Спочатку обрізаю огіркам хвостики, а потім складаю їх у звичайний поліетиленовий пакет. Так сік не буде розлітатись в усі боки. Далі добре відбиваю огірки, і я використовую ось такий китайський ніж-сокиру, але підійде і звичайна скалка чи молоточок для м'яса. До речі, саме відбивання робить огірки більш хрусткими і дозволяє їм краще вбирати маринад. Це ключ до насиченого смаку. Після цього розрізаю кожен огірок на кілька частин упоперек, щоб їх було зручно їсти. Складаю у миску, додаю чайну ложку солі, перемішую та залишаю огірки на кілька хвилин. Таким чином вони почнуть віддавати зайву рідину. Тим часом приготую маринад. До 2 столових ложок соєвого соусу я додаю 2 столові ложки олії. В ідеалі це має бути кунжутна олія. Вона дає дуже яскравий аромат, але якщо її немає, можна сміливо замінити на звичайну соняшникову. Далі додаю цукор та бальзамічний оцет, який можна замінити на будь-який 6%, наприклад, яблучний. Потім додаю знову ж таки молодий часник. Його я буду товкти в ступці разом з чайною ложкою зерен коріандру. Саме під час розтовчування часник виділяє ефірні олії, які чудово просочують огірки своїм ароматом. Цю ароматну пасту додаю до соєвого соусу. Туди ж додаю столову ложку зерен кунжуту, які попередньо можна обсмажити на сухій сковорідці. Огірки вже віддали багато рідини, тому я відкидаю їх на сито. Для пікантності додаю трохи нарізаної зеленої молодої цибулі
та перчику чилі за бажанням. Як бачите, соку з огірків вийшло достатньо. Я їх повертаю до миски, додаю зелень та змішую з соусом. Перемішую і даю настоятись мінімум 30 хвилин. Але чим довше вони стоять, тим смачнішими вони стають. Переходимо до третьої весняної закуски – це бита редиска. Готується вона за схожим принципом, як і биті огірки, але є деякі нюанси. Спочатку я обріжу редисці хвостики та носики. Та, щоб зручно її відбивати і при цьому нічого не розліталося по кухні, я накриваю дощечку харчовою плівкою. Так редиска добре розіб'ється, але залишиться при цьому цілою без дрібних уламків. Відбиватиму її я тим самим способом, що й огірочки. Після цього складаю відбиту редиску до миски. Тепер подрібню пучечок молодого ароматного кропу та додам його до редиски. Він чудово доповнить її свіжий смак. Далі молодий часник. Цього разу я його не товчу, а пропускаю через прес. Додаю до редиски 1 чайну ложку солі. Далі 1 столову ложку оцту, у мене яблучний, бо він м'який і не дає кольору як бальзамічний. Та 2 столові ложки звичайної соняшникової олії. Все добре перемішую і, як в попередніх рецептах, даю настоятись. З часом редиска стає ще смачнішою, просочується ароматами часнику, кропу та оцту. Коли гриби добре промаринувались, залишилось тільки їх обсмажити або запекти. Зробити це можна кількома способами – на шампурах, бамбукових шпажках або просто в духовці. А ще є маленький секрет. Перед використанням шпажки потрібно обов'язково вимочити у воді або просто обгорнути кінці фольгою. Так вони не будуть горіти під час запікання. Випікайте грибочки таким способом, яким вам найзручніше, але якщо це духовка, я раджу використовувати деко з решіткою. Так зайва рідина буде стікати вниз, а гриби рівномірно пропечуться та залишаться апетитно рум'яними. Випікатиму я їх 10-15 хвилин при температурі 200 градусів. Ось і все, 3 прості смачні весняні закуски готові. Гриби, огірочки і редиска – кожна страва зі своїм характером і смаком. Нехай ваша весна буде ароматною, смачною та натхненною. Смачного, друзі, а головне – бережіть себе.